Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Іван Вишенський. Роки життя між 1545-1550 і близько 1620 року він помер. Найвизначніший український письменник-полеміст 16-17 століття. Народився Іван Вишенський на Львівщині у містечку Судома, Судова Вишня, потім жив у Луцьку, Острозі, а в 70-80-х роках 16 століття переселяється на Афон, Греція, духовний центр православ'я. 1604 року їде на Україну, а 1606 року знову повертається до Афону, де мешкає до кінця своїх днів. У монастирях Афона Іван Вишенський був послушником, ченцем, а під кінець життя – аскетом, пустельником. Онтологічні погляди Івана Вишенського овіяні протиставленням Бога і світу. Бог є надприродний і нематеріальний. Бог є єдина, вічна, об'єктивна, існуюча сама в собі, незалежна та непізнанна істина. Вища воля, творча сила, основа буття, яка детермінує все існуюче у світі. Це є Бог. Божественному, істинному і доброму світу протистоїть створений Богом з нічого тимчасовий, гріховний, земний світ зла з жорстокістю, несправедливістю, зрадою та насильством. Найбільше зло за Вишенським серед українського народу. Гносеологічні уявлення Івана Вишенського пов'язані із визнанням чуттєвого, раціонального та надчуттєвого, надрозумового ступенів пізнання. Методологічні погляди Івана Вишенського полягали в тому, що у досягненні вищої духовності та пізнання істини кожна людина має право самостійно обирати свій шлях, свій спосіб життя. Ідеальним шляхом вдосконалення людини є самоочищення, сходження до Бога і втеча від світу, відлучення від людей, прилучення до ісихізму, тобто етико-аскетичного вчення про шляхи людини до поєднання з Богом через очищення серця. Проблеми людини Іван Вишенський розглядає в дусі середньовічної філософії Аврелія Августина. Людина є двосубстанційна єдність антагоністичних початків тіла і душі. Сутність людини за Вишенським в її духовності, досягти якої можна, з одного боку, ретельним вивченням священних текстів, а з іншого, у процесі самопізнання –
тобто аналізу суб'єктом своєї внутрішньої природи. Проблеми суспільного розвитку постійно супроводжували Івана Вишенського. Мислитель був послідовним у боротьбі з католицизмом та уніатством. Вишенський докладав чимало зусиль, щоб показати повну необґрунтованість і єзуїтів, применшити і відкинути славянську мову. Реформаційною спрямованістю відзначалось його ставлення до церкви. Вишенський не заперечував інститут церкви, але заперечував прагнення церковної верхівки до феодальних привілеїв. Аксіологічні погляди Івана Вишенського стосуються перш за все проблеми співвідношення Бога і світу. Він дотримується також традиції отців церкви поділяти філософію на внутрішню, християнську священну і зовнішню, світську, переважно язицьку. Внутрішня філософія вчить про Бога, Його правду, вічне блаженство і дає добро, справедливість. Зовнішня філософія, світська філософія, яка може бути і корисною, але може привести і до зла. Праксіологічні погляди Вишенського полягають у його духовній боротьбі проти зла, несправедливості та їх соціальних носіїв, феодалів, кріпосників, духовників і єзуїтів. Декілька висновків стосовно творчості Івана Вишенського. Іван Вишенський у поглядах на видимий і невидимий світ знаходився на позиціях монізму, дуалізму, а також пантеїзму. Його монізм простежувався в тому, що він визнавав монізм Івана Вишенського полягав у тому, що він визнавав створення світу Богом з нічого. Дуалізм виявлявся в тому, що окрім божественного, існує ще і земний світ, який тимчасово протистоїть божественному світу. Найбільше протистояння злого земного світу спостерігається в Україні. Мислитель вболівав за Україну, все життя молився за її спасіння. У галузі гносеології Іван Вишенський не заперечував ні раціональних, ні ірраціональних шляхів, форм, принципів, методів пізнання світу. Мислитель виправдовував право людини йти своєю стежиною до Бога і тікати від злого матеріального світу. Іван Вишенський у поглядах на людину обґрунтовував етико-аскетичне вчення про право людини на самоочищення, сходження до Бога і втечу від земного злого світу. Нарешті Іван Вишенський у поглядах на суспільство боровся проти католицизму та уніатства,
боронив право українців мати свою церкву без протектората католицизма та уніатства. Українська церква мала сприяти звільненню українців від уніатства, уніатів, феодалів, кріпосників, духовників і єзуїтів. Дякую за увагу. До наступної зустрічі у просторі і часі. До побачення.